З 1 січня до 30 червня цього року до бюджету Головного управління Пенсійного фонду України в Тернопільській області у структурі єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування надійшло 1 мільярд 19 мільйонів 600 тисяч гривень власних коштів. Понад план мобілізовано 12,5 мільйонів гривень. Йшлось на колегії. У порівнянні з відповідним періодом минулого року власні доходи зросли на 44,6 мільйона гривень. Темпи зростання склали 104,6%. Найбільшими вони є у Гусятинському, Шумському, Заліщицькому, Тернопільському, Козівському та Зборівському районах. Самозабезпечення власними доходами на виплату пенсій становить 44% з початку року. За червень місяць самозабезпечення становило 53,2%. Загальна сума видатків на виплату пенсій за перше півріччя поточного року склала 2 мільярди 317,9 мільйона гривень, що на 247,9 мільйона гривень або на 12% більше в порівнянні з відповідним періодом 2012 року. Погашення боргів до Пенсійного фонду України найбільшими боржниками періодично розглядають на засіданнях обласної та районних тимчасових комісій з питань погашення заборгованості із зарплати, пенсій, стипендій та інших соцвиплат. Завдяки проведеній роботі вдалося погасити борг на суму 5 мільйонів гривень. А пенсії на Тернопіллі виплачують без затримок і в повному обсязі, кажуть в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Тернопільській області.